нас розмова про надання безоплатної правової допомоги. Як саме це відбувається, нам розкаже наш гість, але я зазначу, що ви можете також поставити ваші запитання. Номер нашого прямого ефіру 67 87 33, код Чернігова 0462. Також ви можете ставити ваші питання у Вайбері та Телеграмі. Наш номер 093 20 23 00 123. А хто наш ранковий гість, я пропоную подивитися далі. Володимир Бобруйко має вищу юридичну освіту, закінчив Одеську національну юридичну академію, спеціальність правознавство, магістр права. Працює директором Чернігівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Любить рибалити та мандрувати містами України. Доброго ранку, пане Володимире. Ну і одразу хотілося б запитати різницю. Ми почули, що в принципі ви займаєтесь вторинною правовою допомогою і первинною. Є от різниця між вторинною і первинною. Особисто для мене я не знаю різниці. Зрозуміло. Ну, по-перше, не дивлячись на те, що в назві нашого центру є поняття слова надання безоплатної вторинної правової допомоги, то ми надаємо безоплатну первинну правову допомогу і безоплатну вторинну правову допомогу. Первинну і вторинну. Різниця в тому, що первина – це отримання консультацій, роз'яснень. Тобто це те, що необхідно людині спочатку. І, в принципі, коли у людини порушене право, їй необхідно взагалі отримати консультацію, роз'яснення професійну, і потім вона буде знати, що робити. А безоплатна вторинна правова допомога – це, як ми кажемо, це все те, що пов'язано з судом. Це написання позовів, інших документів процесуального характеру, це представництво інтересів осіб в судах і захист в кримінальних справах. Тобто одне поняття включає інше, так? Тобто вторинна, вона охоплює і консультацію, це, і... Знаєш, так, план дій, а друге вже втілення цих планів в реальність. Так, так, звичайно. Для того, щоб отримати безоплатну вторинну правову допомогу, все одно людина приходить до нас, і вона отримує консультацію, роз'яснення, і ми потім з'ясовуємо те, що для того, щоб людині поновити її право, їй безпосередньо необхідно вже звертатися до суду. Пане Володимире, а хто ці люди, які до вас звертаються? На кого ви орієнтовані? Хто може отримати безоплатну правову допомогу? Ну, по-перше, безоплатну первинну правову допомогу можуть отримати всі люди, незалежно від достатку. Ми завжди говоримо про те, що стаття 59 Конституції України говорить про те, що кожна особа має право на правову допомогу. І в порядку, встановленому законом, ця допомога надається безоплатно. Так саме безоплатну первинну правову допомогу надається, безоплатна первинна правова допомога надається усім особам. Вона надається не тільки нашим центром, вона надається іншими органами державної влади, виконавчої влади. Створені юридичні клініки при інститутах, тобто надавати консультації, роз'яснення можуть багато установ, осіб. А вже безоплатну вторинну правову допомогу це вже надають безпосередньо адвокати, працівники нашого центру. До речі, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Україні. Такі центри створені в кожному обласному центрі, чи це ж таки так вибірково? Ну, по-перше, з 1 січня 2013 року діють регіональні центри, які ми підпорядковуємося і які займається питаннями надання безоплатної вторинної правової допомоги в кримінальних справах особам, підозрюваним в вчиненні злочинів. Вкратце можна так сказати. А з 1 липня 2015 року діють вже місцеві центри, яких було спочатку створено 100 центрів, зараз їх 86. Це ті центри, які створені, скажімо так, в обласних центрах і в найбільших містах. У нас, наприклад, в Чернігівській області створено 3 таких місцевих центри. Це в яких ще? Місто Чернігів, місто Ніжин і місто Мена. І ці центри, наприклад, наш Чернігівський місцевий центр, він охоплює місто Чернігів, Чернігівський район, Козелецький район, Городнянський район, Рібкінський район і місто Славутич нам надали, місто Київської області. Але з 1 вересня 2016 року почали діяти в кожному районному центрі, почали діяти наші бюро, наші відділи, куди також особи можуть прийти, отримати консультацію, роз'яснення безпосередньо. Тобто, в принципі, не треба їхати вже до обласного центру, в районних центрах також можна отримати всю необхідну допомогу. Так, так. Особи туди звертаються, там є наші професійні, наші колеги, працівники, юристи, які надають консультації, роз'яснення, які приймають звернення про надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вони потім передаються сюди, ми приймаємо рішення про надання або про відмову. Якщо про надання, то тоді допомога надається. В принципі, проблем в цьому немає.
А яка процедура звернення за допомогою? Тобто, що має знати людина, і які документи вона має взяти з собою, коли вона приходить до такого центру і звертається за допомогою? Ну, по-перше, тут залежить від того, хто ця людина, який вона має статус. Закон України передбачає перелік осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто це, якщо, наприклад, це особа, на яку поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, або, як ми зараз скажемо, там, учасник війни, учасник бойових дій, то йому, ну, в першу чергу, це всім особам необхідно подати паспорт і ідентифікаційний код, а йому необхідно подати копію посвідчення учасника бойових дій. І на підставі цих документів будемо вже надавати безоплатну вторинну правову допомогу. Якщо, наприклад, це наступна категорія, це, наприклад, особи малозабезпечені, відповідно до нашого закону, особи, яких дохід не перевищує суму двох прожиткових мінімумів, це, наприклад, для працездатних 2002 гривень помножити на 2 – 4004 гривні, то їй необхідно подати довідки, які підтверджують, що у нього дохід не перевищує цю суму. Тобто тут він повинен взяти в управлінні фіскальної служби довідку про доходи, в управлінні пенсійного фонду повинен взяти довідку форма ОК-5, є така довідка. Якщо перебуває в центрі зайнятості, значить довідку про те, яку він суму отримує в центрі зайнятості. Якщо він працює, але, як правило, якщо особа працює, вона працює повний робочий день, тиждень, то заробітна плата вже буде більше, ніж 4004 гривні. Але у нас є дуже багато пенсіонерів, які отримують пенсію, і пенсія фактично у 90% пенсіонерів не перевищує суму двох прожиткових мінімумів. Вони беруть довідку про розмір пенсії в управлінні пенсійного фонду, і на підставі цих документів ми надаємо. Тобто все ж таки головною умовою, щоб отримати у вас безкоштовну правову допомогу, це доходи менше, ніж два прожиткових мінімуми. Так? Так, це для малозабезпечених. Ну, є, наприклад, особа з інвалідністю. Особа з інвалідністю може працювати, отримувати заробітну плату там 20 тисяч гривень, 30, але, 30, да, але головне, щоб розмір, звичайно, головне, щоб розмір пенсії, пов'язаний з інвалідністю, не перевищував суму цих двох прожиткових мінімумів. Тобто всі соціальні виплати не перевищували також? Так, так. Зрозуміло. Так, ну і розкажіть, будь ласка, з якими найчастіше проблемами звертаються наші чернігівці та взагалі в області? Ну, це залежить від категорії осіб. Я хочу ще додати, що у нас є такі суб'єкти права на БВПД, як діти, наприклад, як внутрішньо переміщені особи. І, ну, найбільше, я завжди говорю, що найбільше це, на жаль, зараз це питання пов'язані з сімейними відносинами, це питання розірвання шлюбу, питання розподілу майна, питання сплати аліментів, питання вирішення питання, з ким буде залишатися діти, але, як правило, в принципі, в більшості випадків батьки не проти того, щоб дитинка залишалася проживати з мамою дитинки. Але зараз, в принципі, дуже багато питань – це питання, пов'язані з кредитними відносинами. Є дуже багато випадків, коли людина бере кредит, кредитну картку, банк потім подає заяву до суду, приймається заочне рішення, і людина повинна повертати дуже великі гроші з рахуванням відсотків, штрафів і так далі. І ми намагаємося в судовому порядку це скасовувати, переглядати, тим більше враховуючи сроки позовної давності і так далі. Тому що для людини, звичайно, вона повинна нести за це відповідальність, вона повинна виконувати зобов'язання, але людина бачить, що це дуже великі гроші, повернення і так далі. Питання щодо виконання зобов'язань, як я казав, зараз дуже багато питань – це житлові відносини, це питання щодо позбавлення особи права користування житлом, ну і інші питання. Пане Володимире, давайте для того, щоб ми якось розуміли динаміку звернень до вашого центру, розкажіть, скільком особам ви надали вже допомогу у цьому році або за той період, який ви можете назвати? Ну, я можу назвати, в принципі, період із 1 липня 2015 року. Тобто на даний час ми працюємо фактично 4,5 роки. До нас звернулося вже більше 25, безпосередньо до нашого центру з рахуванням наших бюро, більше 25 тисяч осіб, яким ми надали консультації, роз'яснення, також вже більше 3 тисяч осіб – це ті особи, яким надали безпосередньо вже безоплатну вторинну правову допомогу. Ну і я так розумію, на цьому тижні у вас відбувся захід, коли ви безкоштовно надавали допомогу вашому центрі, також у Мені та у Ніжині, проходили безкоштовне надання допомоги юридичної всім особам, так?
Ну, всім особам ми всім надаємо. Ну, на цьому тижні, як кажуть, вчора було прийнято декларацію прав людини. Вчора у нас проводився день безоплатної вторинної правової допомоги, проводилися масові заходи. І дякуємо за запрошення. Зараз для нас одним із основних завдань є те, щоб людина знала, що вона має право на безоплатну вторинну правову допомогу, на безоплатну первинну правову допомогу, що вони можуть звертатися до нас, і ми будемо намагатися вжити всі заходи, щоб поновити їхні порушені права. Ну, а як ви кажете, що надавалася правова допомога, ми, в принципі, правову допомогу надаємо завжди. Завжди. Є такі випадки, коли, наприклад, особа не може до нас звернутися, тому що вона проживає одна, вона особа з інвалідністю, вона не може покинути свою квартиру. Тоді ми приходимо до неї, безпосередньо вже на місці надається ця допомога. А от скільки справ вдалося відстояти? От саме допомогти на користь тієї людини, яка до вас звернулася? Ну, кількість справ – це більшість справ. Тут також можна враховувати те, ну, по-перше, коли особа звертається, ну, наведу такий приклад і наводжу. Наприклад, якщо сусід виходить на балкон, а зверху сусід його корив, щось там попіл попадав, і він вже приходить і говорить про те, що я хочу звертатися до суду, подавати позовну заяву про відшкодування моральної шкоди. Ми з'ясовуємо, які ж у вас були страждання, переживання і так далі. Ну, він каже, от я переживав. Він готовий звертатися до суду, але під час бесіди ми намагаємося йому сказати, доказати, що нема ніяких підстав звернення до суду щодо відшкодування моральної шкоди. Тобто, в будь-якому випадку людина повинна знати, що якщо ми готуємо позовну заяву по даній справі, вона повинна розуміти, що суд може прийняти рішення на його користь. Тому що є дуже багато клієнтів, які хочуть судитися просто, аби судитися. Тому в даному випадку, якщо я не підраховую кількість справ, але це більшість справ, це можливо і більше 80% справ. Ну і тим більше трапляються такі випадки у нас, коли в даній справі позивач, суб'єкт права на БВПД, тобто наш клієнт, і відповідач також суб'єкт права на БВПД, наш клієнт. Ми назначаємо тому тій особі наших працівників або адвокатів, тому в даному випадку, звичайно, що тут же буде 50%. Ну а так я можу сказати більше 80%. Це ті особи, на користь яких було прийнято рішення, які задоволені нашою роботою. Зрозуміло. Пане Володимиро, дякую, що прийшли та розказали, що дійсно нагадали нашим телеглядачам, що в принципі в них є право на безплатну правову допомогу в первину і вторину, і що у Чернігові, Ніжині та Мені створені такі центри спеціально для наших жителів області.